11 вибухів пролунали у тимчасово окупованому Бердянську сьогодні о пів на дев'яту ранку. Про це Суспільному телефоном повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. За інформацією місцевих, близько пів дев'ятого ранку, близько 11 вибухів схожих на ракетні. Вибухи, орієнтовний напрямок – це військова частина на вулиці Північній або близько до аеродрому. Серед місцевих жертв немає, бо там немає житлового фонду на підділянці. Але місцеві кажуть, що дуже велика військова, які вивозять або поранених, або маємо надію навіть 200 військових перевезень.